Вітаю, нові Суми. Тема дня в ефірі. З 16 вересня по 20 вересня триває всеукраїнський тиждень з протидії булінгу. Що говорить статистика цього явища у нашому регіоні? Як фіксувати та виявляти булінг? І як попереджати, власне, та боротися з ним? Про це та інше говоримо з гостем студії. Сьогодні у нас Сергій Тарасенко, начальник ювенальної поліції Сумської області. Я вас вітаю у цій студії. Вітаю вас. І для початку, щоб перейти до розмови, ми подивимося матеріал наших журналістів і, власне, далі перейдемо до обговорення. Вся міська. Дружелюбність. Усмішка. Близька. Яка вона? Щаслива. Правильно, щаслива, молодець. Давай, ти вгадала, давай щаслива. Ти зла на когось дуже. Ти когось ненавидиш. Ти ображена. Так. Правильно, молодець. Одне із завдань, які виконують на цій локації – вчитися висловлювати свої емоції та визначати емоції інших. Це потрібно, аби вміти тримати себе в руках в складній ситуації. Тут розповідають, як спілкуватися та як зберігати спокій. Я зараз розмальовую розмальовку антистрес. А навіщо? Тому, щоб заспокоїтись, свої нерви. Я дізнався, що булінг буває в різних видах. Наприклад, він буває в інтернеті, там пишуть тобі, я тебе вб'ю, ти живеш. Також бувають фізичні, що штовхають, б'ють часто. Також, коли обзивають тебе. Треба спершу сказати кривднику, який тебе ображає. Якщо він не зупиниться, то треба вже щось діяти, казати вчителям або батькам. Булінг – це насильство, та це коли людей ображають не за що. Я вважаю, можна захиститися, якщо ти не будеш подавати себе в образу і не будеш таким дуже слабеньким і показувати те, що ти нічого не можеш зробити. Щось, якщо тебе образило, то щось зроби з тою людиною, хто тебе образив. Наприклад, скажи їхнім батькам або щось таке. Організатори акції організували три локації, аби привернути увагу до різних аспектів булінгу. На одній локації діти виконують практичні завдання, на двох інших з ними спілкуються поліціянтка та психолог. Говоримо про відповідальність, тобто, що булінг – це не тільки негативне явище, да, що погано там когось ображати там морально якось, а ще й за це є відповідальність. Якщо дитина, наприклад, зазнає тиску, да, сторони, то вміння говорити «ні», як сказати «ні», ми навчаємо, так, вміння конструктивно відстояти свою позицію, тобто знайти спільну мову, якби, якщо беремо роль агресора, так, то спільну мову із іншими членами колективу, вміння приймати інших такими, якими вони є, толерантного відношення один до одного, вміння бачити в інших хороші якості. Тиждень протидії булінгу ініційований Міністерством юстиції України в рамках просвітницького проєкту «Я маю право». Ми, проводячи заходи в навчальних закладах, дітям пояснюємо, що жарти на перервах – ну, це дитячі розваги, а постійне цькування дітей, однокласників – це є дії, уже, які порушують права дитини. Вперше в цьому році юридичною спільнотою введено поняття затверджено поняття законодавчо, що таке булінг, його ознаки і відповідальність. Покарання батьків – не лише батьків, а й педагогів. Подібні заходи протягом цього тижня планують провести в усіх середніх навчальних закладах Сумщини для учнів 5-11 класів.
Власне, таким був матеріал. Отже, моє перше до вас питання. Чи зафіксовані випадки булінгу у нас в області? Як часто надходять, скажімо так, подібні заяви, звернення до вас? І чого вони стосуються? Якого виду, скажімо так, цькування? Ну, річ у тому, що чинності закон про протидію булінгу набув нещодавно, 19 січня поточного року. І це, скажімо так, новий напрямок роботи. Однак звернення від батьків учнів надходять до поліції про те, що, на їх думку, відбувається булінг відносно їх дітей. Однак під час проведення перевірок, а вони проводяться ретельно, опитуються свідки події, педагогічний колектив, адміністрація, виясняються всі причини і умови. І справа у тому, що по цим матеріалам вбачається лише конфлікт між учнями. Тобто самого булінгу немає. Тому що булінг – це, ну, систематичне явище, і яке має такі ознаки нерівності. Тобто булер, кривдник, має якусь перевагу над жертвою булінгу, або фізичну, або соціальну, або, ну, психологічну перевагу. І тому він використовує цю перевагу, а жертва не може дати відпор. А конфлікт – це, скажімо так, одиничні випадки між учасниками навчального процесу, рівними між собою за соціальним статусом. Тобто вони один одному мають змогу адекватно відповісти і не мають на меті приниження іншої дитини. У мене є кілька питань до вашої відповіді, але перш ніж ми от перейдемо до цього, все ж таки ще раз нагадаємо глядачам про те, що таке булінг і що таке не булінг, тобто що не стосується цього явища. Отже, як ви вже сказали, зазначили, що булінг – це фізичне насильство, штовхання, підніжки, бійки, ляпаси, нанесення тілесних ушкоджень, психологічне насильство, поширення образливих чуток, ізоляція, ігнорування, погрози, образливі жарти, економічне насильство, крадіжки, пошкодження чи знищення одягу та інших особистих речей, вимагання грошей, сексуальне насильство, прізвиська та образи сексуального характеру, погрози, кібербулінг, цькування за допомогою мобільних телефонів або в інтернеті. Що ж таке не булінг? Це фізичні ушкодження, спричинені випадково під час змагань, гри тощо. Необразливі жарти, емоційна спроба вирішити конфлікт, гучні суперечки. Випадкове псування речей, залицяння, знаки уваги, прийнятні стосунки, спори, словесні перепалки, поодинокі образливі коментарі в соціальних мережах. Отже, ми ще раз зазначили, що таке булінг, що таке не булінг, і от ви сказали, що якщо є нерівність, тоді можна вважати це булінгом. Наприклад, психологічна нерівність. Хтось морально, можна сказати, сильніше, ніж інший учасник цього, скажімо, цієї суперечки. Як це довести? Ну, як визначити ці моральні якості, психологічну стійкість, якщо це два однолітки, якщо це два учні одного класу там, або різних класів, ну, в будь-якому випадку? Мені здається, це такий найтяжчий момент. Ну, звісно, доводити сам факт правопорушення – це досить непросто. Однак під час надходження повідомлення про можливе вчинення булінгу працівниками поліції вивчаються всі умови, тобто опитуються, як я казав раніше, свідки події, встановлюється, чи це було систематично. Тобто, ну, можна і припустити такий факт, може і дитина і фізично сильніше. Однак є якісь, ну, моральні якості, які... Просто хто це визначить? Як це визначити? Ну, це визначається працівниками поліції. Є ознаки певні ж булінгу і систематичність, і
За спілкування спілкування з жертвою, спілкування з булерами, тобто кривдниками, спілкування з учителями, тобто з кожної людини, яка опитана, проведена з ними бесіда, складається суцільна картина, чи є таке явище, чи нема такого явища. Mm-hmm. Чи це булінг, чи це, ну, як ми казали, одиничний конфлікт, uh-huh. який можна вирішити мирним шляхом. Простіше, мирним шляхом. В Україні вперше судове рішення винесене цьогоріч у лютому. Всього станом на початок вересня українськими судами розглянуто 197 справ про булінг. У половині випадків накладено стягнення, решту справ відправили на доопрацювання, бо закрили через відсутність складу правопорушення чи сплив строку давності. От, власне, питання найперше, мені здається, що може виникнути, як зафіксувати булінг? Ну, тобто, як довести, що цей булінг щодо тебе самого або щодо іншого, якщо ти бачиш якусь нерівність, да, відносин в колективі, або між іншими суб'єктами, власне, в навчальному закладі або не в навчальному закладі. От як зафіксувати, що є доказом? Ну, знову ж таки, булінг є кілька різновидів булінгу. І якщо брати, наприклад, кібербулінг, булінг, час не стоїть на місці, технічний прогрес, то необхідно зробити скріншоти сторінок, повідомлень, смс, там, тобто зафіксувати його фізично. Якщо брати до уваги булінг в школі, ну, фізичний, це штовханина, все, це також можна, перш за все, у кожного є мобільний телефон. Почати знімати. Почати зйомку і зафіксувати це на камеру мобільного телефону. Угу. Це буде досить таким серйозним доказом щодо того, що відбувається це відкритий, по суті, відкрита фіксація правопорушення як такого. А якщо, наприклад, ну я не знаю, а знову ж таки техніка, якісь там смарт-часи, підслуховування, якщо це, скажімо, спостереження, яке ведеться не відкрите, це також може бути доказом? Звичайно. Угу. Власне, проблема булінгу полягає ще в тому, коли я знайомилася з цією проблемою, в тому, що як насильство фізичне, так і про насильство психологічне є такий стереотип, воліють замовчувати. Частіше всього це якась крайня міра повинна відбуватися, коли так наружу. Люди частіше всього про це мовчать, не говорять. От нам стала відома ситуація, за якою класний керівник став тим, скажімо так, на думку мами, звичайно, я не хочу нікого обвинувачувати, на думку мами учня, власне, тим суб'єктом, який вчиняє булінг щодо її сина, як їй здається. Її, скажімо так, такими діями своїми вчитель змушує дитину покинути цей клас там або покинути школу, ну, за якихось там власних суб'єктивних вражень від там учня. Однозначно в цій ситуації треба розбиратися, але от перші кроки мами, як їй, скажімо так, довести, якщо вона впевнена, що це булінг, або до кого їй перш за все звернутися, де шукати захисту в цій ситуації? Ну, хай звертається до органів Національної поліції. Одразу. Але їй треба якось це зафіксувати, тому що їй про це син там може багато не говорити, але говорять інші діти з класу. Чи може це бути доказом? Це вже є свідки правопорушення булінгу. Чи будуть малолітні діти вважатися свідками? Звичайно, вони є учасниками навчального процесу, вони це бачать на власні очі. І вони є свідками скоєння правопорушення. І тобто спокійно, якщо вони будуть згодні давати покази, вони можуть бути притягнуті так. До цього. А тоді щодо адміністрації школи, яка, скажімо, роль і яка міра відповідальності для неї в цій ситуації? Як вона на це може вплинути або чи можна до неї скаржитися? Як? Ну, до адміністрації школи теж вона може звернутись. З фактами булінгу адміністрація школи на комісії з булінгу внутрішній розгляне це питання, і якщо виявлять факти булінгу, вони звернуться знову ж таки до поліції. І
Якщо адміністрації відомий факт булінгу, вони встановили його і не звернулись до органів Національної поліції, то адміністрація навчального закладу теж несе адміністративну відповідальність в порядку статті 173 со значком 4 «Булінг». Угу. Тому що не повідомлення про факти булінгу, там є штрафи і навіть виправні роботи з відрахуванням до заробітку адміністрації. Ну, ви вже почали про, власне, про те, що загрожує тим, хто вчиняє булінг. Якщо окреслити, в принципі, що передбачає закон для дорослих, для малолітніх дітей, як це, скажімо так, які покарання? Давайте окреслимо таке поняття. Малолітня особа – це особа віком до 14 років. Неповнолітня особа – це особа віком від 14 до 18 років. А дитина – це особа віком до 18 років. Угу. І відповідальність дорослих – це передбачена в залежності від частини цієї статті іде або штраф, або виправні роботи, або громадські роботи. Для дитини, якщо вона не досягла 16-річного віку, відповідальність несуть батьки. Якщо раніше в таких випадках до вступу в дію цього закону ми батьків притягали за статтею 184 «Невиконання батьківських обов'язків», то завдяки цьому закону внесені зміни до цієї статті, і там конкретно написано, що батьки несуть відповідальність за невиконання батьківських обов'язків, окрім випадків, передбачених статтею «Булінг». Угу. А там уже йде штраф до 3400 гривень, максимальний розмір штрафу, або виправні роботи. Якщо говорити в цілому, що може бути дієвим механізмом протидії булінгу? От зараз тиждень такий більш просвітницький, лекції, якісь заходи, але от насправді, що може бути, скажімо, тим запобіжником, щоб цього явища не було в колективі між учнями або між іншими суб'єктами, між учнями, між вчителями і учнями? Ну, як на мою думку, перш за все, і цей тиждень допомагає в тому, що замовчування факту булінгу, ну, нічого хорошого з цього не вийде. Це лише погіршує ситуацію, оскільки кривдник відчуває безкарність, і його дії стають все більш і більш жорстокими. По-друге, діти не знають законів. Ми якраз під час цього тижня ми їм поясняємо, що таке булінг, куди звертатись у випадку скоєння відносно них або коли вони стали свідками булінгу. Тобто доводимо алгоритм дій і пояснюємо, що це за явище. Тобто обізнаність в законах і, скажімо так, власна рішучість – це перші шаги викорінення цього. Обізнаність, я зрозуміла, розповісти, що таке явище і що може таким бути, якщо, наприклад, вони відчуваються на собі, але не знають, як це пояснити і батькам, і, можливо, не тільки батькам. Але чи є якісь механізми або якісь правила, коли ти стаєш жертвою, коли ти стаєш, скажімо так, тим, проти кого здійснюється булінг, от, що робити в даний момент, коли ти відчуваєш якесь моральне, психологічне, фізичне насильство проти себе, як діяти? Відповідати такими ж самими фізичними діями? Або не робити, не знаю, бігти, скаржитися? От що дитині робити у цій ситуації? Дитина, перш за все, повинна про ці факти сказати батькам, вчителям. Ну, це коли вже це сталося? А от в момент, коли це відбувається, коли вона відчуває, що от зараз буде або зараз відбудеться, або зараз от є погроза того, що це зараз станеться, або вже відбувається. Як діяти? Ну, як діяти? Перш за все, потрібно уникнути самої можливості. Якщо це
фізичний булінг, дитина відчуває, що його можуть побити, уникнути поодиноких місць, де його можуть. Знову ж таки, підійти до вчителя, сказати, мене зараз можуть ось там побити, штовхати або псувати мої речі. Захистіть мене. Угу. Позвонити батькам. Тобто... Почати фіксувати на телефон, наприклад. Почати фіксувати на телефон. Якщо його в нього не заберуть в цей момент. Ну, якщо заберуть телефон, це вже інша іде кваліфікація, і це вже буде пограбування. Добре, і знову ж таки повернемося, ви вже почали робити, все ж таки, коли ти вже став об'єктом цькування, що, от, окрім того, що поскаржитися вчителеві, розказати батькам, до вас звернутися, ще якісь є механізми боротьби, я не знаю, можливо, це ж учні, вони не завжди хочуть все розказувати батькам, є теми, які табуйовані, ну, зрозуміло. Є ще якісь люди, не знаю, в тій же самій школі, не вчитель, ті ж самі психологи. Тобто, хто може бути тим, до кого дитина проявить більш довірливу, скажімо так, свою довіриться більше? Є психологи в кожній школі. Дитина може звернутися до психолога. Якщо вона соромиться звернутися до психолога, можна отримати правову допомогу, консультацію за допомогою гарячої лінії. Можна зателефонувати за номером 0800-213-103. Угу. Там фахівці, це з управління юстиції, вони нададуть необхідну допомогу, і якщо потрібно, підключать і психологів, і інших фахівців, і нам повідомлять, якщо виникне така ситуація, необхідність. Тобто дитина може позвонити зовсім анонімно на цей номер і проконсультуватись. Як що правильно діяти? Вчинити так в цій ситуації? Власне, ви самі зазначили ще на початку, що закон відносно новий, і такі, скажімо, явища, не те, щоб саме явище нове, а більше практика того, що ці справи розглядаються достатньо нові для України, для нашого регіону також. Чи досконале законодавство? От у вас практика вже з січня, є розгляду таких справ і таких звернень. Ну, от чого не вистачає? Чого зараз ви чекаєте ще для того, щоб бути більш озброєні в цьому питанні? Ну, скажімо так, закон новий, люди до нас звертаються, однак, ну, знову ж таки, вони чують булінг, і звертаються за кожним фактом до нас. Поки що на території нашої області ми не складали матеріалів за цією статтею булінг, і тому у нас такого прецеденту на території області немає. Однак за кожним випадком ми ретельно дивимося, що, ну, тому що в законі чітко маркери позначені булінгу. Якщо якогось маркеру немає, то це вже не це вже булінг. Новий, скажімо так, момент. Все ж таки, ви вважаєте, що на цей момент в цій редакції достатньо дієвий абсолютно закон? Поки що я вважаю закон дієвий, розписаний механізм, як це документувати, як що робити з кривдниками, що з жертвами. Тобто, ну, я вважаю, поки що він відповідає актуальності. Угу. Отже, власне, ми закінчуємо, і ваше, скажімо так, висновок, ваш висновок з цього приводу, от що б ви хотіли найперше донести нашим глядачам, власне, що стосується булінгу цієї тематики і що стосується просвітницького тижня? Ну, я хочу звернутись і до батьків, і до дітей. Як я казав, не мовчіть. Кожен факт булінгу, якщо ви відчуваєте, що відносно вас вчиняється таке явище, не замовчуйте. Кажіть батькам, знайомим, вчителям. Якщо будете мовчати, ви будете жертвою тихою, ніхто не буде вас, будуть там булери ці скувати. Ну, найбільше, чого вони бояться, це все ж таки публічність певна, коли це все так обговорюється публічно.
Ну, дитина привикла бачити, ну, на жаль, у нас привикли жити як в зграї. І в зграї повинні бути всі однакові. Якщо дитина якась вирізняється з цієї зграї, її починають цькувати. І я хочу сказати до всіх, кожен має право на індивідуальність. І це не є предметом того, що людину за якимись ознаками можна ображати і цькувати. Ну, власне, це повинні доносити і батьки також своїм дітям, щоб вони далі так не впроваджували таку свою негативну поведінку стосовно інших. Дякую. Дякую за те, що були сьогодні зі мною в студії. Дякую вам. Дякую за відповіді. Власне, сьогодні говорили ми про булінг. Такі питання нагальні. Сподіваємося, що з вами цього не відбудеться, але будьте пильними. Як вже казав мій гість, не мовчіть. А ми з вами зустрінемося знову на UA Суми. Всього доброго!